самому Армянську одні тішаться дощу, інші бояться вийти на вулицю. Вода в калюжах реагує на соду, а це свідчить про те, що там є кислота. Окупаційна влада тим часом продовжує заспокоювати: жодної небезпеки життю. Що розповідають самі мешканці Армянська? Дивіться далі. Гектар за гектаром один і той самий пейзаж. 200 тонн понівечених кислотою кавунів. За кілька днів їх мали везти на ринки Криму, та достигнути їм не судилося. Видите, он не дошел до конца. Он борот. Такой арбуз никто не купит. 30% было потери там, ну максимум 50. Но чтоб 100%, такого не было никогда. А це сусіднє поле, здавалось би, абсолютно порожнє. Насправді ж його тільки нещодавно засіяли пекінською капустою. Вот это все поле за сутки высохло. Вчера оно было идеально зеленым. Викинути доведеться і 2 гектари солодкого перцю, а це понад 7 тонн. Такі овочі не візьме жоден реалізатор. Заробити бодай щось на своїй городині, яку не дуже понищила кислота, намагаються селяни на ринках в Армянську. Люди знають, звідки товар, але беруть. У нас нет овощных магазинов где-то покупать, только на рынке. Не боитесь? А что делать? А жить как? Тим часом окупаційна влада на порятунок фермерам не поспішає, які не вважають за потрібне бодай пояснити людям, чи можна взагалі їсти овочі і фрукти з городів довкола Армянська. Ожидание, что будь-какой беде огромная, необъятная страна придет на помощь конкретным людям, которые в отчаянии просто почти что 10 дней не знали, как спасать своих детей, вот эти иллюзии, они рухнули. Людям в их беде никто не пришел первые дни на помощь. Доки на материковій Україні шукають всі можливі способи врятувати людей від кислотного випаровування, в окупованому Криму продовжують приховувати реальні масштаби екологічного лиха. Замість цього місцеві канали на випередки показують Армянськ, який нагадує мало не рай на землі. Люди щасливі, одружуються і народжують дітей. Замечательно, роды прошли прекрасно. Ну и счастье, конечно, переполняет. А це Армянськ реальний, з порожніми дитячими майданчиками і перехожими, котрі бояться знімати маски. После дождя, наверное, получше будет всем дышаться, и деревья смоют всю эту кислоту, все, что есть, в общем. Что-то присутствует все равно в воздухе. Дощу люди в Армянську таки дочекалися, та разом з краплями в землю потрапила кислота. Тепер в калюжах можна проводити досліди не гірш, ніж в кабінеті хімії. Зараз видно буде, от соду, а ну насипай от зараз от соду. Пошла реакция. Закрывайте окна герметично. Надевайте примитивную маску, такую смоченную водой или, лучше раствором соды. Вот все, что можно в таких домашних условиях вам предложить. Сірчаний ангідрит, якимось уже 2 тижні труїть людей завод «Титан», при поєднанні з водою стає ще небезпечнішим. Він перетворюється на сірчану кислоту. Потрапивши під такий кислотний дощ, людина ризикує отримати хімічні опіки шкіри, а також органів дихання. Анна Макаренко, Заман, АТР.